У малому залі Смілянського виконавчого комітету відбулася урочиста церемонія привітання місцевих підприємців з нагоди професійного свята. Захід зібрав тих, хто своєю невтомною працею щодня робить вагомий внесок у розвиток економіки міста. Перший заступник міського голови Олександр Лисенко особисто привітав присутніх та вручив подяки від міського голови найактивнішим представникам підприємницької спільноти. Шановні наші приватні підприємці, дозвольте мені від імені міського голови Сергія Ананка, від себе особисто, від депутатського корпусу, членів виконкому, привітати з вашим професійним святом. Ви дійсно молодці, ви прийняли непростий той виклик, який є на сьогоднішній день в нашій державі. Не опустили руки, ви працюєте, багато хто навіть приумножує ті здобутки, які були досягнуті ваші раніше. Ви наші платники податків, наповнюючи бюджету, за рахунок ваших податків ми можемо в місті жити, працювати, допомагати Збройним силам України. Через то честь, хвала і подяка вам від міського голови і цієї міської ради. Підприємці висловили щиру вдячність за визнання їхньої праці та запевнили, що готові й надалі працювати на благо міста. Радий працювати на благо міста і на благо України. Традиційно в Україні День підприємця відзначають в першу неділю вересня. І цього року свято стало ще однією можливістю підкреслити важливість підприємництва для розвитку економіки Сміли.